В ефірі «UA Волинь» новини, у студії Оксана Євпак. Вітаю. Сьогодні у випуску розповімо про смертельну аварію, яка сталася за 25 кілометрів від Луцька. Озвучимо правопорушення, які зафіксували на фестивалі «Бандерштат-2019». Поговоримо про ситуацію із профілактичними щепленнями проти інфекційних захворювань у дошкільнят і школярів. Покажемо, як волинянин монтує мініатюрні кораблі у пляшках. Про ці та інші теми у випуску. Починаємо новини з оперативної інформації. У аварії під Луцьком загинув водій вантажівки, що перевозила зерно. Це трапилося близько 17-ї години поблизу села Угринів Горохівського району, розповів інспектор сектору комунікації Головного управління Нацполіції в області Олег Плазовський. З його слів, автомобіль із зерном з'їхав із дороги в кювет. На місці події працюють слідчі, причина аварії з'ясовують. Деталі розповість Тетяна Біскуп, яка працює на місці ДТП. Поблизу села Угринів на трасі Луцьк-Львів з дороги з'їхала фура, навантажена зерном. Водієві 34 роки. Він не доїхав буквально 2 кілометри до підприємства, на яке віз зерно з полів в селі Звиняче. Загиблого залишилось троє дітей, дружина. Усі обставини з'ясовує слідчо-оперативна група. Чому з'їхав і що сталося? Відомо, що на момент після аварії він був живий. Водій помер до приїзду швидкої, зажатий в кабіні, з якої його не могли дістати очевидці, які проїжджали просто. Завідувач гаража ДЗОВ «Городище» Олександр Ярема сказав, що машина, на якій він їздив, була в справному стані. Це була кореспондентка Тетяна Біскуп, яка працює на місці аварії. Фестиваль українського духу «Бандерштат-2019», як і торік, зібрав близько 14 тисяч відвідувачів, розповіла Суспільному виконавча директорка фестивалю Мар'яна Коваль. Це був 13-й фестиваль, що три дні тривав поблизу села Рованці Луцького району. У поліції не зареєстровано фактів порушення публічної безпеки, каже інспектор сектору комунікації Головного управління Нацполіції в області Олег Плазовський. Як бандерштатівці збиралися додому, які емоції подарував відвідувачам фестиваль, з місця події розповідає Вадим Панафідін. 9 ранку. На території фестивалю «Бандерштат» людно. Відвідувачі прокидаються, пакують валізи. Було дуже круто, атмосферно. Не вистачало, звичайно, гуртів, але все одно нам сподобалось. Торік на фестивалі було три музичні сцени, цього року одна. Розбирати її почали вночі, каже Тарас, який обслуговує сцену. Чоловік не захотів назвати прізвище. Завершити планують до 22 години. Чому другого дня фестивалю під час виступу Тартака пропадало енергопостачання, розповідає далі. Неякісне пальне, забило всі фільтра, і в останньому було досить багато води, десь порядка літра води в останньому зібралось. Як швидко вам вдалося виправити? Я знаю, хвилин за 15, напевно, поки поміняли ці фільтри, воду поки застойника спустили. На фестивалі працювала екополіція. Як кожна поліція, іноді ми робимо зауваження, іноді надихаємо людей, а іноді розгрібаємо те, що люди лишили. Це перша ситуація. Люди, які жили під територією, не почули нас, тому що ми три дні говорили про те, що пластик ми збираємо окремо, все сміття інше окремо. Охоронець на Бандерштаті В'ячеслав Грабко каже, що порушення на фестивалі були незначні. Намагалися перелізти через паркан, пронести заборонені речі чи розпивати алкоголь. Після намагання порушити правила фесту забрали браслет та виводили з території заходу. Явних таких порушників, які вже, як кажуть, не підлягали, з яких вилучалися ці браслети гостьові і все, ну, напевно, біля чоловік 20 було. Приїхав з Франківська і фестиваль круто пройшов, все дуже гарно, чудово. Я вперше на цьому фестивалі, мені дуже сподобалось, ми приїхали зі Львова. Я думаю, що кожного року будемо приїжджати, тому що це круто. Я раніше був неформалом, і рок-музика мені дуже близька особисто, тому мені дуже сподобалось. Це більше я отримав, ніж я очікував. Бандерштат – це дуже крута штука для
того, щоб люди могли зібратися, ті, що давно, наприклад, хто не з різних міст, от він збирає людей, гуртує, і дуже гарна атмосфера. На фестивалі вже втретє. Конотоп, Дніпро. Карно паті було, карно хутір робили. От зібралися всією Україною і тусувалися з групою Карна. Ну, в плані в нас там танцювали аркан. Там аркан танцювали. Я маю на увазі, що у нас хутір свій був. Ми там палатками отак от всі розсталися кругом. На цьому фестивалі я перший раз. Раніше відвідав ще трохи інших фестивалів багато. Бандерштат дуже український, дуже мало російської мови чути, дуже мало п'яних людей є. Ну, тут така, так би мовити, якась інтелігенція збирається музична. От це моє враження від фестивалю, на відміну від інших алкогольних фестивалів. Перші підрахунки з фестивалю Суспільному розповідає виконавча директорка Бандерштату Мар'яна Коваль. На фестиваль зайшло близько 10 тисяч осіб, і 3,5 тисячі були безкоштовних входів. Це дітки, це учасники АТО, це дружини і матері загиблих військових на сході України, а також це люди з інвалідністю та жителі Баратинської об'єднаної територіальної громади. Хочу зазначити, що для жителів громади вхід був безкоштовним. Географія Бандерштату – це 10 країн. В нас були гості із Китаю, із Штатів. Дуже приємно, що цьогоріч на фестиваль прийшов Луцьк. Ми оцінили. Дякуємо. На фестивалі цілодобово чергувала бригада швидкої допомоги, говорить завідувач обласного центру екстреної медичної допомоги Андрій Абрамов. З його слів, зверталися з незначними травмами. Транспортували в лікарню людей з підвищеною температурою тіла і тиском. Згідно із законом, в Україні дитина повинна отримати обов'язкові профілактичні щеплення проти інфекційних захворювань, розповіла заступниця директора комунального підприємства «Луцька міська дитяча поліклініка» Наталія Кеда. Яка ситуація з вакциною у луцьких поліклініках і коли щепити дітей, розповість Тетяна Біскуп. Поблизу кабінету щеплень Луцької дитячої поліклініки постійно черга. Батьки приводять дошкільнят і школярів на профілактичні щеплення, розповідає педіатр Тетяна Ненюк. Лікарка додає, щеплення необхідні в будь-якому віці. Для відвідування дитячого садочка дітям потрібна вакцинація від туберкульозу, 3 вакцинації від кашлюку, дифтерії, правцю і ревакцинація 1,5 року від цих інфекцій. Коли діти оформляються в школу, вже в 6 років проводиться другий ревакцинації поліомієліту, дифтерії, правцю і ревакцинація кору і підпаратиту багряниці. Ці щеплення проводяться згідно календаря, але є діти, яким з тих чи інших причин, по медичним показанням чи, можливо, якісь відмови батьків, не проводилось по календарю щеплення, тоді існує індивідуальний календар щеплень, за яким треба прийти на консультацію до свого педіатра. Це дуже потрібно, щоб не було ніяких масових захворювань, щоб моя дитина була щеплена. Ми не пропускаємо жодних щеплень від самого народження дитини. Я розумію, що щеплення – це, в принципі, дуже потрібна річ. Тому що якби більша категорія населення була щеплена, то по цих всяких спалахів інфекцій було набагато менше. Зараз ми будемо робити поліоміеліт плановий, бо в нас не було цієї вакцини, бо ми трошки хворіли. І вирішили нарешті вже зробити. Поки ще є так, якби тепло, всі вітамінки, все добре. Заступниця директора комунального підприємства «Луцька міська дитяча поліклініка» Наталія Кеда розповідає, вакцини вистачає, уся має відповідну сертифікацію. Вакцини є в наявності, крім вакцини дифтерія правець, яку застосовують для ревакцинації діткам 6-літкам. Якраз проблема дітей щепити, які мають 6 років, йдуть в перший клас. Але ця проблема вирішиться найближчим часом. Це не тільки в Україні, не тільки в Луцьку, в Україні є певний дефіцит цієї вакцини, але
це питання вирішиться найближчим часом. Решта вакцин є в достатній кількості, сертифікована, знаходиться при правильному збереженні. Зробити щеплення, каже Наталія Кеда, можна у центрі профілактичних оглядів та трьох педіатричних відділеннях по буднях з 8 ранку до 20 години. Лікарка Тетяна Ненюк продовжує. Перед тим, як проводити вакцинацію дитини, потрібно пройти огляд у педіатра. На вулиці Кравчука у Луцьку ремонтують зливову мережу. Рух транспорту поблизу будинків 28 та 32 тимчасово обмежений. Завдяки цьому ремонту вдасться уникнути підтоплень, що трапляються на вулицях Кравчука та воїнів-інтернаціоналістів під час опадів. Робітники фірми-підрядника відкачали воду та чистять каналізацію від сміття, яке туди потрапляє з потоками води, розповів виконроб Микола Радіон. Для того, щоб не стояла тут велика кількість води, з'єднати дві лівнові каналізації, які проходять по вулиці Кравчука. Так як по лівій стороні дорозі лівньова каналізація має діаметр 400 тільки, вона не справляється з тим потоком води, то ми з лівої сторони дороги переключаємося на праву сторону дороги і ложимо трубу діаметром 1000, щоб з'єднатися з каналізацією лівньовою, яка йде по правій стороні, яка має так само діаметр 1000. Тоді вода буде вся сходити, прийніматиметься набагато швидше. І не буде утворюватись тут без постійного підтоплення. Як розповів начальник відділу санітарного нагляду Департаменту житлово-комунального господарства Луцької міської ради Іван Козак, до кінця літа проведуть ремонт зливової мережі на вулиці Карпенка-Карого в районі залізничного мосту. «42 роки майструє мініатюрні кораблі волинянин Володимир Ящук. Зараз колекція його виробів налічує близько 200 експонатів. Особливість робіт в тому, що моделі вітрильників чоловік монтує у скляних пляшках. Як це вдається майстру, бачила наша журналістка Анна Глущук. Як будується корабель? От береться пляшка, і отак от заноситься корабель. А щогла я роблю з травиперій для того, щоб краще відклеювати. А вітрило дуже просто. В трубочку я його скручую. Раз і приклею. Ну там можна ще потім трошечки його. І я замість очерету взяв просто листку. Такий вже розробив кольоровий дизайн. Укласти на борт теж треба небагато зусиль. Його можна чуть-чуть підрівняти. Так просто прижати і підрівняти. І покласти на борт. Перший корабель я зробив в 77-му році. І тоді я робив їх мало, так от зроблю собі, стоїть на серванті, хтось прийде, подарую, потім ще одного зроблю. А коли я вирішив робити колекцію, тобто щоб їх було багато різних, це був 2007 рік, то я за 3 роки зробив 75, була перша виставка в музеї краєзнавчому, а далі вона збільшувалася і зараз вже фактично 188 кораблів є. Зараз Володимир Ящук створює декілька нових мініатюр. Розповідає, планує представити свої роботи на виставці, присвяченій Дню Незалежності України. Коли ми купали часник, з коріння часнику зробив вітрило. Я його посушив, помив. Я почав робити, значить, з часнику ще кораблі. Оце нижня частина стебла. І склеїв такі от вітрила. Це упаковочний папір. Колись нам товари запаковували в такий. Це фізалі, знаєте, такі бутончики фізалісу. То цибуля фарбована, а далі з кукурузи йдуть. 1, 2, 3, 4, 5. Досягнути схожості мініатюри зі справжніми кораблями важко, адже для того, щоб побудувати кожен експонат, доводиться переглядати фотографії і малюнки, читати історію судна, розповідає майстер. Тому додає, відбір матеріалів для створення вітрильників – процес творчий. Дуже багато кораблів з різних таких рослин. З таких незвичайних – це павутина, є вітрило з павутини. З ребер карася, наприклад, є вітрила. Є вітрила з таких хвостиків вишень, я склеїв. З скла є вітрила з лампочок. Це скло, тому що воно важко оброблюється, тріщить і від морозу, від температури, і від удару. Ще багато дуже є вітрил з листочків, з пелюсток квітів. Навіть колись я чистив горіх в вересні, і оту шкірку жовту, що вона гірка, поклав в книжку. Вона вирівнялася, і я теж з неї склеїв вітрила. У Володимира Ящука чимала родина. Онуки про захоплення дідуся будувати міні-кораблі кажуть таке.
Я не хочу робити кораблики такі, як діда. Тож я хочу строїти хати. Я раз пробувала зробити один кораблик, але я його не доробила. Це досить цікаво. Я допомагаю йому робити весла для корабликів, всякі запчастини. Володимир Ящук каже, поки бажаючих перейняти його захоплення немає. Бажаючих купити колекцію кораблів також, тому хоче передати свої експонати в обласний краєзнавчий музей. Спортивна інформація випуску. У місті Пітешті, Румунія, завершився чемпіонат світу із веслування на байдарках та каное серед юніорів та молоді до 23 років. Серед призерів – волинянин. Третього дня чемпіонату ковальчанин Павло Бурсук виборов срібну медаль на дистанції 200 метрів серед юніорів в каное-одиночці. Про це розповіла прес-секретарка відділу з питань фізичної культури та спорту облдержадміністрації Наталія Марчук. За кілька хвилин ефір «UA Волинь» продовжить тема дня. Вітаю Олену, про що говоритимете сьогодні у передачі. Вітаю Оксану, вітаю глядачі. В Україні триває тиждень підтримки грудного вигодовування. Власне, про переваги грудного вигодовування для матері і дитини будемо говорити у темі дня за декілька хвилин. Гості студії Надія Щурук, завідувачка поліклінічного відділення Волинського обласного перинатального центру, Людмила Ліпич, завідувачка відділення для новонароджених, які перебувають спільно з матерями Волинського обласного перинатального центру, та Наталія Іванова, консультантка з грудного вигодовування у місті Луцьку. Тож дочекайтеся. Не перемикайте. Нагадаю, телефон прямого ефіру 7702-42. На цьому інформаційний випуск на Суспільному завершуємо. За оперативними новинами Луцька та області стежте на нашій сторінці у Фейсбук та на сайті UA Волинь за адресою vo.suspilne.media. Дякую за увагу. Гарного усім вечора.